Друзі, ми повертаємося. Це шоу вихідного дня, вікенд на 12 каналі. І як я й обіцяла, сьогодні говоримо про туризм. У нас в студії Святослав Кримчук, директор туристичної агенції. Доброго ранку, Доброго пане ранку. Святославе. Тож сьогодні про подорожі і ще про дуже класний проект, який ви нещодавно запровадили. Ви самі у туризмі вже давно, і от напевно знаєте всі нюанси цієї справи. Розкажіть, ну як давно ви взагалі в цьому працюєте? Взагалі, в туризмі я дуже давно. Ще можна сказати, навіть шкільної лави, тому що з силу того, що займався спортивним туризмом, а це безпосередньо зв'язано з туризмом. То перші екскурсії я ще почав школі водити. Дуже в туризмі з 2008 восьмого року. Тобто, вже всі підводні камені, ми знаємо, пройшли це все, все на своїй шкурі відчули. І зараз працюємо на те, аби надавати туристам якісні послуги за доступні ціни. От зараз ви вже маєте, скажімо так, власну справу. Як так. називається ваша агенція? туристична агенція Юатур? Коли думали над назвою, було дуже багато варіантів. Але в основному наша агенція спрямована на те, щоб відкривати нашим волинянам і, взагалі, жителям. України саму свою неньку, тому uh -huh. що ми багато знаємо про закордон, а те, що в нас під боку, ми його про це мало знаємо. Ну і ми займаємося прийомом груп з-за кордону. Тобто, uh -huh. тому що для Європи Україна це ще не прочитана книга, яку вони потишки починають відкривати для себе і дивуються, як недалеко від них є така краса. Ну, але правда, інфраструктура бажає кращого поки що. А, тобто це лише Україна, тури тільки. А, ми межі. займаємося по Україні тури. Ми не є агенцією, яка просто по системі продає якісь там тури mm -hmm. інших туроператорів. Ми теж возимо за кордон, але, як правило, це групові тури під замовлення, тому що ми не хочемо бути як всі. Ми стараємося зробити для наших клієнтів щось унікальне, щось цікаве. Щоб це не були занудні екскурсії з нудними екскурсоводами, а щоб вони ходили тільки чекали, боже mm -hmm. коли mm -hmm. та екскурсія закінчиться. А щоб люди з відкритим ротом і з враженнями поверталися з подорожей, от якраз про це хотіла запитати про конкуренцію. Реально на ринку є досить багато, навіть якщо по Луцьку пройтись, є дуже багато таких от агенцій. Як ви намагаєтесь бути особливими, Скажу вам так, я не знаю, чи у нас є конкуренти, у нас є партнери за конкуренцією не можу нічого сказати, бо я не знаю на що конкурентів. Просто і все. Тому ви от казали про людей іноземців, які приїжджають до нас. Як багато охочих відвідати Україну? А, поки що ми маємо заявки з Німеччини, Польщі з Італії, угу. тому що для якщо беремо Італію, допустимо для італійців Україна це Львів і Київ. Все вони не знають про те, що в нас є дуже цікаві міста в Карпатах. Що в нас можна поїхати гарно поснідати на березі Чорного моря? А що в нас, крім того, що є гарні дівчата і смачна їжа? Є ще дуже багато чого, що можна подивитися, що можна побачити. Поляки йдуть сюди за своїм корінням, тому що силу тих історичних обставин наша територія західної України була під Польщею, і вони сюди приїжджають, тому що дехто з них навіть родин народився тут. їхні батьки звідси, а зараз вони живуть в Польщі. Тобто, як правило, це люди вже з Польщі це люди вже старшого віку, які хочуть своє коріння побачити, про нього дізнатися, почути, відчути його. От крім того, що є дуже в нас на нашій ненці Україні багато цікавих місць, ви ще і постійно придумуєте різні цікавинки для своїх клієнтів. Тобто зробити цю екскурсію неординарною. Як? Які вже були? Рецепт цієї екскурсії, як зробити екскурсію неординарною? Для нас це дуже просто. в силу того, що давно в туризмі, багато чого чули, бачив. І так само я вчу своїх екскурсородів, які зі мною працюють, за те, щоб люди, коли йдуть на екскурсію, вони не, не нудилися в автобусі і не чекали, Боже, коли ми приїдемо до того чи іншого місця. ЮА-Тур основною позицією організації своїх подорожей це робить розвага, інформативність. Але інформацію треба подати не так, як подають їх там, де ну. Деякі екскурсоводи чи екскурсоводи в краєзнавчих музеї, що вони хочуть ходять, і ніс собі бубнять. Це має бути весело, яскраво, емоційно і неповторимо. То ви, напевно, ще за якимись певними критеріями підбираєте собі от гідів? Він <тир Карасу> має бути ось такий, якісь запальничка, скритий... <пот verte> <пот> <пот <bars> <плес> і щоб з ним завжди було цікаво, тому що коли я починав свій шлях в туризмі, я стикнувся з тим, що всі ходять, і бу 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 Бу. -бу, -бу. Я це зламав. Я довгий час сам водив екскурсії, і основна кількість клієнтів, з якими ми працюємо постійними клієнтами, це вже більше, ніж сім років. Вони люблять нашу турагенцію за те, що з нами весело, з нами не занудно. Навіть коли ми приїжджаємо в якесь нове місто, як правило, ми завжди шукаємо там не простого екскурсора з краєзнавчого музею, mm -hmm. а людину, яка живе в тому місті, і яка може розказати деякі цікавинки про те місто, тому що. На сьогодні чи час ми стикнулися з тим, що людям не цікава занудна історія. Людям треба емоції, щоб люди приїжджали і вони відчували всередині після тої подорожі, навіть одноденної, що вони були емоційно позитивно заряджені, а не приїжджали з тої екскурсії і Думаю, mm -hmm. Боже, ми туди більше ніколи не поїдемо, бо так там нудно. Нам так там багато всього розказували. Треба коротко, лаконічно стисло, і, головне, яскраво подати інформацію. Е, от у вас нещодавно. Чи що з'явиться, чи з'явилася така пропозиція, яка називається інстатур. Розкажіть про нього. А це пропозиція, яка дуже довго сиділа в моїй голові. Оскільки зараз час цифрових технологій, і як не як туризм він все одно зв'язаний з соціальними мережами, тому що без соціальних мереж розвиток турагенції чи будь-якої фірми зараз неможливий. Тому ми придумали інстатур. Що він являє собою? Це не за... це не просто екскурсія, це ніби декілька декілька складових, які в одному склалися. Тобто інстатур це тур для тих, хто хоче свій блог в інстаграмі, частинку в Фейсбуці чи в Ютубі. як так зараз, чесно кажуть, можна казати, прокачати. Uh -huh. Ми підібрали декілька цікавих локацій, топ локацій. У нас в Карпатах і по дорозі ще на Львівщині. Це будуть це локація на ранкові фотозйомки на фоні замку. Це будуть аквалокації, це будуть локації середньовіччя, це будуть локації в національному стилі. Тобто, а, в одязі в гуцульському не просто десь там біля річки, угу. а це буде спеціальні підібрані об'єкти. Я не буду всього всій відкривати. таємниці відкривати, але це буде яскраво, цікаво, весело і головне емоційно. Але чи буде у вас якийсь професійний фотограф, який буде робити Обов ці Обов'язково. без угу. професійного фотографа, інстатур, Нікуди. це не інстатур. А тобто, ви його всюди з собою? А професійний фотограф, кожен з учасників так. під час нашої мандрівки буде мати час для роботи з професійним фотографом, угу. а скільки от в одну групку можна буде людей? Ми плануємо почати це з невеличких груп, ну максимум 15 чоловік. Тому що, оскільки на в день ми запланували дві-три локації, угу. І навіть буде вечірня локація з дуже гарним краєвидом. Тому набирати велику кількість людей не актуально, тому що це займає дуже багато часу. Все одно одній, одній людині на одному об'єкті треба як мінімум 10-15 хвилин ну, працювати з фотографом, щоб зробити певну кількість якісних, угу. гарних знімків. Тобто ви працюєте на якість, можна так сказати? Ми працюємо на, на якість, так, тому що м м краще зробити це. Багато раз якісно чи угу. зробити зразу великий об'єм і як-небудь. все-таки про цей інстатур хочеться почути деякі формальні речі. Скільки часу відбуватиметься? Чи входить у ціну проживання там годування і так а, далі? Про це інстатур ми плануємо зараз. На вес весняний освітній угу. сезон. Ми запускаємо його тільки на два дні. Це буде субота, неділя, тому що багато людей працюють. Угу. Два дні сюди входить проїзд, проживання е, в хорошому готелі в Карпатах, е, сніданки і вечері. Угу. Як можна потрапити на такий? На інстатур дуже легко потрапити. У нас є сторінка в інстаграмі, ви можете написати її. Це ЮатурЛуцьк. Е, сторінка в Фейсбуці, так само туристична агенція Тур. Можете приходити у нас на офіс на проспект угу. Грушевського, 4В. На другому поверсі знаходиться офіс нашої тор-агенції. Ми завжди там будемо раді вас бачити кожного дня з 10 до 18, навіть в суботу. Я ще, до речі, знаю, що у цьому інститурі ви для кожного учасника якісь сюрпризи готуєте. Це правда? Сюрпризи є, а ми їх відкривати не будемо. Кожен, хто поїде, зможе долучитися до цього сюрпризу. Але кожен його отримає. Кожен отримає. Дивіться, ці інститури будете продовжувати в інші місця? На Карпатах зупи... Ні. зупинитися. Ми почали з Карпат. Е, по одній простій причині: це оця сторона Прикарпаття, це Яремче, Букове. Uh -huh. е, туди легко дістатися. З Луцька ідеальна дорога до самого Яремче. Там не треба розпрошуватися на великі переїзди, щоб не втрачати час на фотозйомку. То це в межах 50 кілометрів. І Поки що це ми почнемо звідси. Вдалі ми плануємо запускати його взагалі по всій країні. Uh -huh. а, от, і тому що в Україні є дуже багато місць, які треба бачити. Треба, і їх... треба фотографувати. Треба, ну, фотографувати салон на Треба їх відчути. І головне тому, що людина коли їй просто розказуєш, не, не сприймає інформації. Треба пощупати це, підійти і спробувати його. Я з вами згідна. То. Я вам буду дякувати. Дякую, дякую за розмову. Я думаю, дуже багато людей після цього долучиться. Обов'язково потрібно дійсно спробувати сфотографуватися і відчути оцю от енергетику. Дякую. Дякую вам.